Мої вітання всім, хто дивиться М-студіо. Наша команда вже підготувала для вас найактуальніші новини за четвер, 2 липня. В студії працює Ірина Марків. Коротко про головне. Обмежують у фінансуванні. Міжнаціональний скандал. Нові спалахи. Ковід на Закарпатті. Грантові проекти транскордонно співпрацюють. Потерпіли від негоди. Підтримка влади. Станом на 9.00 2 липня в Україні 45 887 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. З них 1185 летальних, 20 053 пацієнти одужали. За добу зафіксовано 889 нових випадків, 12 хворих померли. Загалом проведено 677 254 тестування методом ПЛР. Найбільше нових діагнозів встановлено в Києві та на Львівщині – 104 та 152 відповідно, а також у Рівненській та Закарпатській областях. На Закарпатті за минулу добу виявлено 85 випадків COVID-19. Про це станом на 9.00 2 липня повідомляє Закарпатський обласний центр громадського здоров'я. Загалом 3046 закарпатцям встановлено діагноз COVID-19, із яких 464 – медики та 171 – дитина. За добу, що минула, зареєстровано 2 летальні випадки хворих із коронавірусом. Загалом з початку пандемії в області померло 97 пацієнтів із діагнозом COVID-19 та 975 закарпатців одужали. Із 1 липня Мукачівська райрада та Мукачівська РДА на карантині. Тут напередодні виявили коронавірус. Відтак, на підставі листа від Закарпатського обласного лабораторного центру МОЗ України прийнято рішення про посилення карантинного режиму та локалізації під ситуації. У обох держструктурах йдеться в повідомленні Мукачівської РДА. Варто додати, один пацієнт госпіталізований в інфекційне відділення лікарні Святого Мартина. Інші хворі та контактні особи перебувають на самоізоляції під наглядом сімейного лікаря. Нагадаємо, 1 липня і в працівниці Мукачівської міськради виявили коронавірус. Станом на 2 липня не відповідають необхідним критеріям для послаблення протиепідемічних заходів 10 регіонів України та Київ. Про це повідомляє Міністерство охорони здоров'я. За даними МОЗ, наразі не готові до послаблення карантину Волинська, Донецька, Закарпатська, Івано-Франківська, Львівська, Рівненська, Харківська, Хмельницька, Чернівецька та Чернігівська області, а також місто Київ. В Тячеві відбулось засідання сесії районної ради. Серед головних рішень – зміни до бюджету. Виділили кошти на співфінансування по освітнім програмам, тобто ми отримали кошти із державного бюджету на програму нової української школи. Це ми свого бюджету виділили 503 тисячі. На харчоблоки ми виділили 484 тисячі. Перед тим ми вже закрили питання щодо співфінансування шкільних автобусів, 180 тисяч ми виділили. Тобто в нас освіт і по туалетам ми теж виділили 2 мільйони. Тобто в нас освітні програми, які були потрібні співфінансування, ми свою програму виконали. Окрім того, було прийнято рішення допомогти з фінансуванням деяким дотаційним сільським радам. Це 7 сільрад, там суми невеличкі, але 450 тисяч ми виділили, то від 40 до 80 тисяч на одну сільську раду. Також депутати заслухали звіти керівників комунальних закладів, де є засновником районна рада. Ну, реально послухали тільки двох перших, потім призупинили, тому що це були важливі виступи, дуже багато було питань, тому що вони стосувалися медицини. Це і центр первинки. Звітувала Лєбедєва і районна лікарня звітував Яринич. І в продовження теми. Проблема медицини викликала на сесії Тячівської районної ради найбільше запитань. Це й не дивно, адже в районі в кількох населених пунктах фіксують спалахи COVID-19. Більше інформації у наступному матеріалі. Тячівська районна лікарня поступово заповнюється пацієнтами, хворими на COVID-19. Цього тижня в кількох населених пунктах району були виявлені нові спалахи небезпечної недуги. На жаль, є спалах у нас по селу Кричеву. Угля, Колодне – це найбільша така зараз у нас погана ситуація. Лікарня наша, вже районна, відкрила третє вже відділення. Тобто вже біля 50% ліжок зайняті. Зі слів голови районної ради, наразі ситуація контрольована. Аби мінімізувати та унеможливити поширення коронавірусу, в ці населені пункти були направлені спеціальні групи. Дві бригади
поїхали одна в Колодне, одна в Кричево. Щодо такого обходу вже масового із первинкою, із поліцією, із санітарною службою. Тобто робляться заходи щодо припинення і обстеження таких місць, щоб витримували всі необхідні заходи для того, щоб десь знайти цю от ланцюг цей притнути, щоб далі не спрощувалося. Спалахи COVID-19 наразі фіксують на території різних куточків області. Тячівчани кажуть, що не здивовані такій кількості хворих у їхньому районі. Причини здебільшого вбачають у послабленні карантинних обмежень. Чимало з опитаних визнають, що також легковажно поставилися до коронавірусу. Когось ситуація, що склалася, не переконала дотепер. Дівчатки, не врач я, ну і не вірю. Не маю права не вірити. Ну та щось дотримується, бачите, ходимо у масці, ну і я... Дотримуються? Ну, я знаю, можливо, люди не бояться, не знаю, вам що казати. Кого не стосувалося, той не боїться, а кого коснулося, такі всі бояться. То, що вже не дотримуємося цього, я за себе говорю, бо тільки що вийшла та забула цей, не дотримуємося. Вимоги, які дають, і я знаю, хто знає, що тут то є, як є. Кажуть, у нас багато у лікарні, я тепер чула. Відкрили всі ці пляжі, відкрили всі ці там кафе, ресторани. Бачимо по телевізору, сидять спокійно, без маски. Що говорити тоді? Ну, не вірила, зараз вірю. Нагадаємо, що за час епідемії на Тячівщині офіційно зафіксовано 180 випадків інфікування COVID-19. 8 жителів району померло. Голова МОЗ уточнив, які штрафи пропонують для тих, хто без маски. Для фізичних осіб передбачено штрафи від 170 до 255 гривень. Для власників закладів харчування, спортивних закладів або магазинів, якщо вони не дотримуються встановлених карантинних вимог і не стежать за дотриманням маскового режиму у відповідних приміщеннях, штраф буде складати від 3400 гривень до 5100 гривень. Цей законопроєкт буде передано до Верховної Ради України. 5 країн відкрили свої кордони. Українці вже можуть їхати до Туреччини, Хорватії, Албанії без епідемічних обмежень. А до Чорногорії за наявності тесту про відсутність COVID-19, до Єгипту з проходженням самоізоляції при поверненні. Про це розповів міністр інфраструктури Владислав Криклі у Телеграм. Чиновник також зазначив, що кожні 2 тижні ЄС переглядатиме список держав, до яких можливо в'їжджати. І в залежності від обставин буде частково або повністю знімати обмеження на поїздки чи знову вводити їх для конкретних країн. Інфекція коронавірусу продовжує ширитися Закарпаттям. Зокрема, на Свалявщині у центральній районній лікарні наразі знаходяться 46 хворих з підозрою на COVID-19. 12 з них – це медики. Обстановка реально серйозна, хоча деякі озвучують, що ніяких проблем немає, а реалії життя показують, що дійсно загострюється ситуація. На щастя, нема дуже важких хворих. Захворювання протікає більш у легких і в середніх формах. Тому, якщо є пацієнти важчі, значить ми направляємо їх на обласні заклади. Всі хвори, які підтверджені, вони в нас виписуються, якщо легкі форми, на амбулаторне лікування. Якщо важчі, значить ми перенаправляємо на обласні заклади, котрі є базовими для, тобто є обласна інфекційна лікарня, обласна, значить, центр легеневих хвороб, обласна клінічна лікарня Новака і міська клінічна лікарня. На даному етапі в нас є 12 медиків, які мають підтверджений коронавірус. Да. На жаль. Важких нема, але в середніх легких формах проходить. Також керівник додає, вперше і востаннє медики Свалявської ЦРЛ, які працювали з хворими на COVID-19, преміювалися у квітні. Вже найближчим часом вони отримують чергову доплату. Враховуючи, що ця ситуація загострилась, зараз буквально на днях має вирішуватись питання, щоб контрактувати через Національну службу здоров'я України районні лікарні. Це надасть можливість збільшити фінансування і зробити доплати медичним працівникам, які працюють з ковідними хворими. Тому що на даному етапі районні лікарні лише за квітень місяць були законтрактовані з Національною службою здоров'я. І у квітні місяці ми оплатили надбавки медикам, котрі працювали
з ковідними хворими. На щастя, медпрацівники спрацьовують адекватно і відмов в наданні допомоги не було, незважаючи на те, що не було доплат. Команда «Слуги народу» передала апарат ШВЛ у Свалявську центральну районну лікарню. Унікальне медобладнання придбали за 450 тисяч гривень. Наразі у лікарні він четвертий. Детальніше – у наступному сюжеті. Підприємці Свалявщини на чолі з представником партії «Слуга народу» Едгаром Токарем завітали до Свалявської ЦРЛ, аби передати такий необхідний і вкрай важливий подарунок – апарат штучної вентиляції легень. Ми бізнес соціально відповідальний. З активною громадською позицією, тому і об'єднались зараз для того, щоб допомогти закупити апарат штучної вентиляції легенів для Свалявської лікарні. На наше прохання відгукнулися підприємці і закупили дуже важливий зараз апарат. Вони неодноразово відгукуються і неодноразово зверталися. Коли ми звертаємося про допомогу, допомагають лікарні. Справжніми меценатами. Як стало відомо, апарат вартістю 450 тисяч гривень замовили ще у березні, але для його транспортування з Китаю був необхідний час. І ось нарешті цей день настав. Мені дуже приємно, що в нашій команді є такі небайдужі підприємці, які не критикують, не чекають, а діють. І чим можуть, що в їхніх силах допомагають мешканцям. І я думаю, що цей апарат ШВЛ допоможе лікарям врятувати не одне життя. Дуже приємно, що у нас є така можливість зібратися і допомогти нашій лікарні. Я думаю, це не остання допомога, тому що на війні, як на війні, треба боротися і пандемія буде поборена. За словами директора КНП «Свалявська ЦРЛ», це перший новий апарат ШВЛ у лікарні. Окрім нього є ще три, але їхній термін експлуатації давно вичерпаний. Вже найближчим часом, за словами підприємців, планують придбати для лікарні ще одне унікальне обладнання – автоматичний аналізатор газів крові. Цей апарат дозволить оцінити якість та процес лікування і своєчасно попередити розвиток ускладнень, спричинених коронавірусом. В Україні знову працюють кінотеатри. Заклади відкриваються з 2 липня по всій країні. Таке рішення було прийнято на засіданні Кабміну ще 25 червня. Міністр охорони здоров'я Максим Степанов пояснював, що функціонувати вони зможуть лише з дотриманням певних умов. А саме, цитую, робота кінотеатрів з наповненістю більше, ніж 50% заборонена. Крім того, в умовах адаптивного карантину чітко передбачено, коли можливе це пом'якшення, а коли ні, зазначив Степанов. На Закарпатті обмежують у фінансуванні заклади освіти з мовами національних меншин. Такими скандальними словами останніми днями рясніють соціальні мережі. Резонансна інформація набула розголосу після нещодавньої публікації Олексія Петрова на своїй фейсбук-сторінці. Що наштовхнуло голову Закарпатської ОДА на таку думку та чи справді школи з навчанням мовою національних меншин недофінансовують в області, зокрема на Виноградівщині, наші журналісти дізнавались. Днями соціальні мережі та регіональні сайти облетіла скандальна інформація про імовірне обмеження у фінансуванні закарпатських закладів освіти з мовами національних меншин. Цьому передувало звернення до голови ОДА Олексія Петрова, директорки Виноградівської школи номер 3 з угорською мовою викладання, зі скаргою на ігнорування запитів і клопотань щодо надання коштів освітній установі, комунальною установою райради, центром обслуговування закладів освіти Виноградівського району, у оперативному управлінні якої і знаходиться освітній заклад. Мовляв, неодноразові звернення залишаються без належного реагування. За словами голови Закарпатської ОДА, така ситуація неприйнятна. Цитую. Вважаю неприпустимим обмеження фінансування закладів освіти з мовами національних меншин, особливо у світлі добросусідських відносин із Угорщиною. Ця публікація розлетілась швидко по усіх можливих інтернет-ресурсах із різною інтерпретацією, зокрема політичною. Декотрі ЗМІ почали вбачати в новині політичне підґрунтя і прив'язали її до формування карти Закарпаття субрегіонального рівня. Цитую один із заголовків. Виноградівська районна рада мстить за втрати Чинний Виноградівський район. Тож ми вирішили з'ясувати, чи справді заклади освіти Виноградівщини з мовою викладання нацменшин обмежують у фінансуванні, чи навпаки тут дбають про інфраструктуру, благоустрій шкіл, необхідні комунікації та інше забезпечення. З директоркою ЗОШ номер 3 нам зустрітись не вдалося з особистих причин керівниці. Тому ми навідались у кілька угорськомовних шкіл Виноградівщини і спершу завітали до Шаланківської ЗОШ перших-третіх ступенів з двома мовами навчання, де 234 дитини навчаються в угорських класах, а 100 в українських. 2018-2019
навчального року у нас проводяться ремонтні роботи. У нас поміняли всі вікна, всі зовнішні двері, тобто 5 дверей, і було оновлено 6 внутрішніх вбиральень. 3 для хлопчиків, 3 для дівчат. Завдяки нашому засновнику і уповноваженого органу. Також у закладі вже функціонують біотали. На клопотання і звернення цьогоріч Центр обслуговування закладів освіти Виноградівського району також відгукнувся. І наразі у Шаланківській ЗОШ триває ремонт. І тепер проводяться ремонтні роботи, міняються у класних приміщеннях внутрішні двері у кількості 65 дверей, а також класні приміщення оновлюються, отримають освітлення у кількості 366 штуків. Теж була відповідь на моє клопотання щодо оновлення нашого спортивного залу. Наразі у мене така інформація, що виготовляється проєктно-кошторисна документація і надіюся, що найближчим часом, надіюся, до нового навчального року буде оновлено наш спортивний зал. Ми не відчуваємо щодо угорськомовної шкіли будь-яка проблема була від засновника. Всі мої клопотання були, на всіх моїх клопотань була відповіді, і надіюся, і в майбутньому так само будемо в такому режимі функціонувати, працювати. Іншому освітньому закладі Виноградівщини, Тисобикінський ЗОШ перших-других ступенів, за словами директорки, із вбиральнями вже також все в порядку. У нас за останні часи були зроблені внутрішні вбиральні, то що вже давним-давно чекали, ми наші дітей чекали, що вже всередині в школі вже були нормальні туалети, могли нормально ходити, як. Можу казати, що вже завершили роботи, поставили біотали. Керівниця розповідає, будівля школи зведена у 1879 році, і з того часу тут практично не оновлювали кухонне обладнання. Лише нещодавно заклад нарешті забезпечили необхідним приладдям. Подавали ми потребу, що для шкільної їдані нам треба нові обладнання, давали нам столи, умивальники, морозильні камери, електрична плита, бойлера. Юрій Свищов, Центр обслуговування освіти, я до нього звернулася, написала клопотання, що для, іменно для нашу школу тепер потрібно по потребу. І він мої відгук почули, та і результат і маємо ефективний. Третім освітнім закладом, який ми відвідали, стала угорськомовна ЗОШ перших-других ступенів села Ферте-Шолмаш. Наразі у нас робиться капітальний ремонт, облаштування внутрішньої вбиральні. У нас не хваталося приміщення для облаштування внутрішньої вбиральні і з-за того з бібліотеки. У нас маленька сільська школа і тепер такий великий проєкт облаштування внутрішньої вбиральні. З іншими директорами угорськомовних шкіл Виноградівського району ми поспілкувались по телефону. Я можу стверджувати, що в нас зараз проходить 2 капітальні ремонти, один вже добігає кінця. Це по заміні зовнішніх вікон і дверей. І другий проєкт, великий такий, капітальний ремонт харчоблоку з повним комплектом, з повною заміною каналізації, вентиляції, заміна керамічної плитки, устаткування. Тобто я, наприклад, дуже задоволена. Цим роком дуже гарно фінансують. А крім того, санвузли поточний ремонт проходить, він десь в стадії 60% готовності. Якщо взяти 19-20 навчальний рік, за цей період було у нас, наприклад, профінансувано у молодших класів облаштована внутрішня вбиральня. У новому корпусі, де у нас навчаються діти 5-11 класів, було проведено капітальний ремонт теж внутрішньої вбиральні. Я не можу казати, що не фінансується. Може бути, знаєте, у нас... Звісно, ще залишається багато невирішених питань у закладах освіти Виноградівщини. Та всі опитані керівники підкреслюють, сподіваються і на подальшу співпрацю із засновником і уповноваженого ним органом. Спочатку є проблема у нас із дахом. Тече, треба би поміняти у нас дах. Обов'язково. Особливо під час тепер буревій, сезон бурів і тепер. І на третьому поверсі є класи, які вже капають. Нам би треба було зробити капітального ремонту опалювального систему. Знаєте, вікон, всі вікна застаріли, і це найголовніше, і вікна поміняли. 8 вікна, що поміняли, а останнє ще
приблизно 168 вікон ще треба поміняти. Якщо нам щось потрібно, наша адміністрація може спокійно вернутися до центру обслуговування освіти, і вони нас почують і послухають, і чим можуть, тим вони нам поможуть. На сам кінець додамо, ТРК М-студіо направило офіційний запит до КУ ЦО ЗО Виноградівського району Виноградівської районної ради з проханням надати нам інформацію щодо стану фінансування закладів освіти Виноградівського району, зокрема в школах з мовами нацменшин станом на 1 липня 2020 року. І нам надали офіційну відповідь. Цитую. Зокрема, центром станом на 1 липня 2020 року освоєно коштів залишків освітньої субвенції на суму 7,5 мільйонів гривень. З них 2 мільйони 100 тисяч гривень направлено на угорськомовні школи, що становить 27% від загальної кількості. Тож бачимо, заклади з мовами викладання національних меншин отримують фінансування на рівні з україномовними школами. Це підтверджують як слова директорів, так і надані нам документи. Тож чи варто опиратися на слова однієї людини, чи все ж правда за більшістю, і варто оперувати фактами? Інформація – страшна сила, яка може стати причиною міжнаціональної ворожнечі, тому її обов'язково потрібно перевіряти. До редакції М-студіо звернулася мешканка квартири на верхньому поверсі будинку номер 10 на вулиці Корзо в Ужгороді. Кілька тижнів тому буревій пошкодив димар, рештки якого зруйнували частину даху, а деякі брили попадали на пішохідну зону в центрі міста. Жінка звернулася в компанію, яка надає послуги з утримання цього будинку, але отримала відмову. Чи хтось посприяв вирішенню проблеми потерпілої – дивіться далі. Ліє як з відра. Це саме про аварійний стан даху будинку номер 10 на вулиці Корзо в Ужгороді. 16 червня 2020 року внаслідок негоди обвалився домохід і зруйнував частину покрівлі. Мешканці останнього поверху змушені під час дощу підкладати посуд та накривати речі, бо через дірку площею до 4 квадратних метрів вода тече добряче і може затопити їх житло. Ситуація страшна, тому що позавчора був дуже великий дощ, і ви собі не уявляєте, що це було. Десь приблизно 4 волни дуже сильного буревію було, і це постійно кожні 2-3 години ми мали бути на чердаку, ми мали дивитися за цим, ми мали збирати воду. Більше того, цегла пошкодила й покрівлю сусіднього будинку, а брила, що впала на пішохідну зону центра міста, де завжди людно, дивом нікому не нашкодила. Димар і досі зависає та може впасти будь-якої миті. Вернулася до ЖЕКу. ЖЕК – то в наш добробут. На особистому прийомі керівник «То в наш добробут» повідомив, що він не буде нічого робити, тому що будинок боргує. Будинок справді боргує, по будинку борг коло 60 тисяч гривень. Це включаючи комерційні об'єкти, розташовані внизу. Не буду скривати, я серед боржників, хтось не платить принципово, тому що жодних послуг нам не надається. Ми багато років збирали всі гроші, на що робилося в будинку самі. Хтось, у когось є обставини. Пані Галина каже, 5 років тому товариство «Наш добробут», яке надає послуги з утримання цього будинку, перевіряло стан димарів і зафіксувало їх аварійний стан ще тоді, але так нічого й не зробили. Проблема в тому, що жильці не всі сознательно виконують свої обов'язки, тобто грубо не платять за утримання цього дому. Несмотря на те, що капітальний ремонт криші, димохода не входить в обов'язки управляючої компанії, ніколи не входила. Ми робимо тільки текущий ремонт, ми згодні це зробити, о чому було їм сказано з просьбою хоча б просто погасити свої існуючі борги, які накопились там є унікальні люди, які по 7-8 років взагалі не платили. Жінка телефоном звернулася до департаменту міського господарства, аби вирішити проблему. Мені сказали, що ви сюди дзвоните, ми вам що, ремонтна бригада чи що? Хто вам дав цей номер? Перелякалися дуже, тому що після тої бурі кожен день йшли дощі. Почали шукати якісь то шляхи порятунку. Відгукнувся на наше прохання депутат України Горват Роберт Іванович. Звернення від Горвата Роберта Івановича було направлено на міську раду і на керівника ТОВ «Наш добробут». Помічник Горвата порадила мені звернутися з аналогічною заявою до нашого місцевого депутата. Горище обстежила комісія департаменту міського господарства. Департаментом направлено товариству «Наш добробут» листа із вимогою усунути ці недоліки. А вже він має проводити безпосередньо претензійну позовну роботу із мешканцями-боржниками. По будинку наявна значна заборгованість мешканців по оплаті послуги з управління. Станом на сьогодні це понад 60 тисяч гривень.
керівник товариства «Наш добробут» просив мешканців частково погасити, і вони негайно усунуть ці недоліки по поточному ремонту. Аби дійти згоди, зібрали мешканці будинку, представників комерційних установ, міського господарства та очільника підприємства балансоутримувача. Ми согласні зробити більше в надії на те, що в майбутньому у нас буде розуміння з жильцями. Ну, не виходить. На сьогоднішній момент поки тупик. Поки мешканці будинку та власники бізнесу звинувачують у бездіяльності міське господарство, міська влада перекинула відповідальність на підприємство надавача послуг з його утримання, а очільник якого знову на боржників. Рухаючись по замкнутому колу, небезпека чатує на перехожих у центрі міста. Невже треба, щоб комусь на голову впала цегла, бо відремонтували аварійний дах і демар? І хто за це відповідатиме? На Закарпатті правоохоронці розкрили злочин, унаслідок якого постраждала 42-річна берегівчанка. Як з'ясували слідчі, до помешкання беззахисної жінки з обмеженими можливостями, яка проживала сама, уночі проник 21-річний місцевий житель. Чоловік мав намір обікрасти жінку, забравши у неї ноутбук та мобільний телефон. Власниця житла раптово прокинулася і помітила злочинця, і той заподіяв їй тілесні ушкодження та з награбованим зник з місця злочину. Потерпіла ж звернулася по допомогу поліції. Негайно прибувши на місце події, оперативники обласного карного розшуку спільно з місцевими працівниками відділу кримінальної поліції затримали зловмисника. Слідчі за фактом інциденту відкрили кримінальне провадження. Наразі триває досудове слідство. На Закарпатті під час огляду вантажного поїзда, що прямував до Угорщини, виявили 480 пачок сигарет. Напередодні військовослужбовці відділу ЧОП попередили спробу незаконного переміщення тютюнових виробів у залізничному пункті пропуску «Соловка». Під час огляду вантажного потягу, що прямував з України до Угорщини, за допомогою оглядових дзеркал у сцепках вагонів правоохоронці знайшли тютюнові вироби. Сигарети, які поза прикордонним митним контролем намагалися перевезти через кордон, було упаковано у чорні поліетиленові пакети. Виявлені сигарети передані працівникам митниці, які встановлять суму оцінки конфіскованого тютюну, повідомили у прес-службі Чопського прикордонного загону. Транскордонні проєкти Закарпаття обговорили за круглим столом у ректораті УЖНУ представники організацій, установ і влади краю, причетні до їх реалізації. Це в основному міжнародні угоди у рамках програм транскордонного співробітництва Польща, Білорусь, Україна та Угорщина, Словаччина, Румунія 2014-2020. Захід не оминули наші журналісти. Детальніше – Ірина Ковальчук. Закарпаття – знакова область на мапі України у сфері транскордонної співпраці, адже єдина, що бере участь у всіх європейських програмах з реалізації грантових проєктів. Долучатися до залучення коштів і залучення міжнародних інвестицій у наше в розвиток нашої інфраструктури. Закарпаття є єдина у Україні область, яка має європейське територіальне об'єднання, яке передбачено статутом Європейського Союзу і яке зареєстровано за межами території України і членом Європейського територіального об'єднання є не член Європейського Союзу, а Закарпатська обласна рада. Це дає можливість реалізувати за європейські кошти програми «Ревітал» на Солотвінському солеруднику та залучити гроші на другу чергу сміттєпереробного заводу у селі Янощини Берегівщині, а також сприяє розробці стратегії розвитку транскордонної співпраці у рамках залучення міжнародної технічної допомоги, а це залучення інвестицій у Закарпаття. Наразі в нас в області реалізується 70 проєктів європейського інструменту до сусідства в рамках програм «Угорщина, Словаччина, Україна, Румунія» і Польща, Білорусь, Україна 2014-2020. Протитуберкульозна програма надзвичайно велика і надзвичайно важлива для нашої області. Ми будемо зараз обумовлювати ці питання, яка є проблематика, тому що це хороша практика. На сьогоднішній день у нас реалізується 7 грантових проєктів, і я вважаю, що Ужгород є цим центром, а Ужгородський національний університет є локомотивом реалізації цих проєктів. І вони вже зараз знаходяться у стадії реалізації. Це в галузі медицини, в галузі освіти, в галузі культури і в галузі екології. Також є в галузі охорони навколишнього середовища і на галузі безпеки, це, зокрема, камери спостереження в нашому місті. 9 міжнародних проєктів, з яких 7 транскордонні, реалізовує Ужгородський національний університет у рамках 2 програм – Польща, Білорусь, Україна та Угорщина, Словаччина, Румунія, які важливі для краю. У всіх цих проєктах
закладений момент навчання, зокрема, наприклад, для територіальних громад, що стосується енергоефективності, енергозбереження і так далі в одному із проєктів. В іншому проєкті, допустимо, передбачається розробка нових туристичних маршрутів для іноземців, а також для наших туристів, українців, для того, щоб реалізовувати туристичні проєкти, покращувати туристичну інфраструктуру і так далі. Тому, безумовно, дуже важлива ця зустріч, яка дозволить нам об'єднати наші зусилля, працювати координовано і в одному напрямку. 300 угод, 74 проєкти реалізовуються наразі на Закарпатті за європейські кошти. За круглим столом представники грантових проєктів та влади обговорили проблемні питання, подальшу співпрацю у контексті реформування та роль держави у цій системі координат. Що ми стоїмо на етапі закінчення реформи децентралізації, скажімо так, що місцеві громади будуть мати автономний бюджет, держава все менше буде впливати на формування бюджетів і на розподіл, але це призведе і до того, що менше буде охоплення своєю увагою і можливістю фінансово тих тонких соціальних питань, пов'язаних із дорожньою інфраструктурою, із розбудовою туристичного потенціалу і так далі, з позиції держави. Варто додати, наразі в уряді розглядається можливість створення державного фонду транскордонного співробітництва, в який закладено співфінансування проєктів для розвитку регіонів та держави. Тому обговорені на круглому столі проблемні питання сприятимуть активізації залученню інвестицій. Такими були головні події цього дня, а вже завтра про таке. Повернення міні-скульптурки, відновлення пам'ятника, наслідки негоди, підтоплення та руйнування. Це були найголовніші події доби, що минає. Зустрінемось вже завтра на цьому ж телеканалі. Залишайтесь разом з «Мстудіо». Нехай щастить!